Громадський активіст та в недавньому минулому депутат Миколаївської міськради Сергій Ісаков балотуватиметься у мери. Про це він заявив у суботу на зустрічі зі спортсменами-яхтсменами Миколаєва. Зустріч пройшла унеформально у приміщенні обласного яхт-клубу. Сергій Ісаков недаремно почав виборчу кампанію із зустрічі з колегами-яхтсменами. 45 років він займається вітрильним спортом. Спочатку як професіонал, майстер спорту, чемпіон СРСР, нині як організатор та спонсор змагань. Сергій Ісаков зізнався друзям та колегам, що саме вітрильний спорт зробив його таким, який він є зараз – рішучим та готовим до боротьби. Яхтсмени – це вторая моя сім'я, я, собственно, здесь уже больше 45 лет, поэтому я считал для себя необходимым спросить у них совета, попросить поддержку и помощь. Сергій Ісаков поділився з колегами-яхтсменами головними пунктами своєї програми – це безпека громадян, подолання корупції, залучення інвестицій для розвитку міста, патріотизм та вирішення житлово-комунальних потреб. Он не чиновник на сегодняшний день. Он действительно просто горожанин, который знает проблемы этого города, видит проблемы этого города и согласен их решать. Відповідаючи на питання, Сергій Ісаков розповів, як він бачить підйом дитячого спорту, а також торкнувся найболючішого питання міста – чи буде Миколаїв розвиватись як місто корабелів. Сергій Ісаков впевнений, що Україна завантажить наші суднобудівні заводи військовими замовленнями, адже останні події змушують країну поновлювати військово-морський флот. Тим не менш, він бачить перспективи Миколаєва як потужного транспортно-логістичного вузла та наукового центру. Предыдущая власть практически смогла уничтожить всех. Уничтожили огромное количество людей, не дав им никакой свободы. Или дважды два – пять, или никак. Поэтому, если все-таки у человека удалось сохранить свое лицо, остаться и депутатом, и остаться в оппозиции к власти, это очень важно сейчас. У напутньому слові колеги запевнили Сергія Ісакова, що довіряють йому долю міста та побажали, аби старт був переможним, як завжди, на змаганнях.